коли йшов перший марафон, я говорив, що я краще, мені говорили, що ця хвороба небезпечна, що я можу вмерти і таке інше. І я казав, кажу, я краще вмру десь по дорозі з посмішкою на обличчі, чим сидячи, жаліючи себе на дивані. Якщо все в нас вийде, все буде добре, то маємо велике бажання відвідати Миколаїв, відвідати Одесу, відвідати Чернівці і повернутися до Франківська. Друзі, не будьте байдужими, приєднуйтесь, заходьте, тапайте, пишіть коментарі, діліться ефірчиками і підтримуйте наших військових.